Після цих слів днів через вісім, узявши Петра, Іоанна та Якова, він зійшов на гору молитися. І коли він молився, вигляд обличчя його став іншим, і одяг його став білим, сяючим. І ось два мужі розмовляли з ним, то був Мойсей та Ілля. З'явившись у славі, вони говорили про відхід його, який йому належить звершити в Єрусалимі. Петро ж і ті, хто був з ним, були зморені сном, а прокинувшись, вони побачили славу його і двох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли вони віддалилися від нього, Петро сказав Ісусу: «Наставнику, добре нам бути тут. Давай зробимо три скині. Тобі одну, і Мойсею одну, і одну Іллі», не знаючи, що говорить. Коли ж він говорив це, з'явилася хмара і осінила їх. І злякалися вони, коли увійшли у хмару, і голос пролунав із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте!» А коли пролунав голос, Ісус виявився один. І вони мовчали, і нікому не розповідали в ті дні про те, що вони бачили.